Садочок Крунг завжди славився своєю атмосферністю, тож і напередодні свят до оформлення зовнішнього та внутрішнього оздоблення тут підійшли з душею. Підходячи до садочку, немов занурюєшся у чарівну атмосферу новорічної казки. Все сяє та мерехтить, а на порозі малят зустрічає два чарівних олені. Потрапляючи до музичної зали, розумієш, що гарний настрій тобі гарантовано. Гомінки спів малят, запальні танці з дідусем Морозом та знову ж таки неймовірної краси фотозона. Батьки аплодують та отримують листи успішності їх малят, підготовані вихователями, а дітки отримують від Діда Мороза подарунки. Щоправда, дідусь із гумором і на початку запропонував замість солодощів діткам пісню від своєї маленької копії. Та діти просто вимагали солодощів. Дощів і дідусю Морозу не залишилось нічого іншого, як здатися. Віхола метер, віхола метер, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. У фіналі фотосесія на згадку про цей чудовий, неповторний в їх житті день. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на нас.